Підлітки стрибали з одного даху будинка на інший у Кам'янському. Про це написав містянин на своїй сторінці у Фейсбуці. Паралельно зі зйомкою чоловік викликав поліцію. Вона приїхала через 30 хвилин, але вже нікого не застала. Представники правоохоронних органів сказали, що нічим допомогти не можуть, бо за руку підлітків не спіймали. Сподіваємося, що батьки побачать своїх дітей на відео у соціальних мережах і зможуть запобігти таким небезпечним розвагам.